Біосферний заповідник Асканія Нова на Херсонщині – місце, де можна відправитися на справжнє сафарі. Дорога до початку подорожі через місцевий зоопарк. Тут відвідувачів відразу зустрічають павичі та інші місцеві мешканці. І показують себе у всій красі. Коротка мандрівка територією і ви на старті сафарі. Тварини у зоопарку мають напіввільні умови утримування і досить таки просторі вольєри. А туристам позують тільки за власним бажанням. Натомість неймовірні простори відкриваються на сафарі в Асканійському степу. Тут можна проїхатися величезною територією заповідника від загону до загону. Вартість такої атракції – 250 гривень з людини. Мандрувати можна або на паровозику, або на газельці. Не переймайтеся, на транспортному засобі, а не представнику сімейства антилопових. Ретро-сафарі на автомобілі широченним степом триває 2 години. Екскурсійний маршрут має свою перепускність, тому на відвідування встановлені обмеження. Не більше 180 відвідувачів на день. Крім того, сюди не пускають дітей до 7 років. Заповідник, наголошують тут, не парк культури і відпочинку, а територія наукової природоохоронної установи міжнародного значення. Пріоритетне відвідування фотосафарі мають туристи, які приїхали організовано з турфірмами. Ті укладають з установою сезонний договір, усі інші – в порядку живої черги. Починається круїз оглядом першого загону. Його для акліматизації екзотичних видів травоїдних тварин наприкінці 19 століття огородив ще сам засновник заповідника Асканія Нова – барон Фрідріх Фальцфейн. Тут живуть зебри, антилопи канна, нільгау, лань європейська, муфлони, поні та віслюки. Зебри з особливим задоволенням спілкуються з екскурсантами. Від кожного чекають смаколика. Туристам з екскурсійних груп їх видають працівники установи, які супроводжують під час мандрівки. У смугастих групах, які підходять до людей, чимало малечі. У заповіднику говорять, це ознака того, що зебрам тут живеться добре. Крім того, у місцевому степу живуть гаяли з далекої Індії, африканські ватусі, сірі бички, антилопи гну, азійські або водяні буйволи, бізони, коні Пржевальського. Асканія Нова – найстаріший степовий біосферний заповідник планети і найбільша у Європі степова заповідна зона. Це незаймана територія, якої ніколи не торкався плуг. У тутешніх екосистемах налічується понад 500 видів рослин і більш ніж 3 тисячі видів тварин. У спілкуванні людей із зебрами є свої секрети, якими тут діляться з туристами. Адже інколи тварини особливо нестримні у своєму бажанні поласувати смачненьким. Щоб зебра не вишукувала у вас смаколики, потрібно підняти руку догори. Так ви станете ще вище за зростом, а для зебри хто вищий, той і головний. З цієї ж причини перед ними в жодному разі не можна нахилятися або присідати. Не менш охочі до спілкування та спільного селфі – і віслючки. Позують зі знанням справи. Хоча головних зірок – зебр – затьмарити складно. Прощаються з туристами ті досить неохоче.
зацікавлюють двоногі і досить маломобільних у спеку азійських домашніх буйволів. Деякі з них залишають своє затишне болото, щоб підійти до паровозика з туристами за чимось смачненьким. Проте більшість рогатих велетнів усе ж віддають перевагу затишному чілу в багнюці. Уся справа в тому, що коли в степу припікає сонце, буйволи полюбляють відпочивати у прохолодній місцині, як от така брудна калабаня. Пропускають обід і вже коли стане прохолодніше, йдуть до вечері. Зебри ж активні за будь-яких умов. Цей розкішний оазис, нащадок німецьких колоністів, відомий меценат Таврії барон Фрідріх Фальцфейн, створив, розвиваючи своє дитяче захоплення, спостерігати за співочими пташками. І сьогодні в степу можна подивитися на пернатих зі спеціальної вишки. Бінокль вам запропонують. Заповідник розташований у селищі Асканія-Нова, за 140 кілометрів від Херсона і 700 кілометрів від Києва. Серед варіантів дістатися сюди – власний автомобіль, рейсовий автобус із Херсона чи Генічеська, або ж екскурсія у складі туристичної групи. Ще одні візаві на маршруті сафарі – коні Пржевальського. Однак своє звання диких вони бережуть, тож на спілкування з туристами йдуть лише дві чотирилапі панянки. Спочатку, кажуть у заповіднику, у стаді їх не дуже розуміли, але потім змирилися із цікавістю своїх посестер до людей і їхніх ласощів. Щоправда, і ці дві пані з туристами часу проводять небагато. Прийнявши гостинці, відразу повертаються до своїх. Так, світ дикої природи в Асканії-Нові зберігає свою автентичність.